купувала ці жоржини в інтернеті як сорт Евелін. Насправді це не Евелін. Евелін помпон такий біленький, всередині фіолетовий. Ось зараз я його показую. А це якийсь інший сорт, але теж мені подобається. Вони неприхотливі. Догляд нескладний за ними. Тут я їх посадила групою 6 кущів. Почали цвісти на початку липня. Посадила їх рано, в березні. Накривала після посадки. І сподіваюся, в цьому році встигнути їх накрити, коли будуть приморозки. Бо кожен рік одне й те саме виходить. Після морозу там на мінус один опускається температура, а далі тепло, а жоржини вже потрібно викопувати, бо їх прихватило. Англійці називають жоржини квітами успішних людей. Ще це вважається чоловіча квітка. Ну, от, наприклад, зараз модні гортензії, але жоржини цвітуть так само, з липня до приморозків. В них набагато більше кольорів. Хоча гортензія буває голуба, а жоржин немає. Синій відтінок відсутній. Більш різноманітні за формою. Ну і ще я вважаю плюсом, що жоржини можна кожен рік пересаджувати, змінювати щось. Ну це звісно, якщо королівство дозволяє. В цьому році жодного разу їх не підживлювала. Цвітуть і так гарно. Саме ці білі погано переносять жару. Трохи опускають листя. Якщо немає дощу, раз на тиждень поливаю. Підходить на зрізку, гарні букети такі біленькі. Квітка стоїть довго. Ну, не гірше, ніж гортензії. Люблю білий колір, гарно комбінується з іншими, і ці жоржини мені подобаються. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. До побачення.